Нинішній Михайло Короленко працює в гірничорудній галузі більше 25 років, 18 з яких – на збагачувальній фабриці цього комбінату. Був машиністом млинів, начальником зміни, ділянки і фабрики. Тепер директор всього комбінату. І каже, головне зараз – подбати про людей, підвищити зарплати і повернути комбінату колишню славу флагмана галузі. Комбинат производил максимально 17,5 миллионов тонн концентрата и около 9 миллионов тонн агломерата. В прошлом году, для сравнения, Южный горнообогатительный комбинат произвел чуть больше 7 миллионов тонн концентрата и чуть больше 2 миллионов тонн агломерата. То есть потенциал у комбината очень огромен. На следующий год мы уже планируем производить до 11 миллионов по концентрату. В перспективе все-таки мы хотим достичь мощностей проектных и достигнутых до 17 миллионов производства железорудного сырья для нашей Украины и зарубежья. Анатолій Філоненко ще малим ходив дивитися, як комбінат будувався. Тепер тут працюють 8600 гірників. І вже 20 років він їм допомагає. Філоненко – голова профкому. Каже, все життя працює з кадрами, і йому подобається. На комбінаті – його дружина і четверо дітей-інженерів. Я просто чувствую людей. Це моя робота. Це моя робота з людьми. Я хочу їм завжди допомогти. Ювелейні тони руди видають сьогодні комсомольсько-молодіжні бригади Олександра Кривохижі та Анатолія Жукова з Південного гірничорудного комбінату. Наша сверхпланова Криворозька руда – это наш комсомольский вклад в дело мира, в дело укрепления могущества нашей Родины. Олександр Кривохижа – машиніст екскаватора, ветеран праці і засновник відомої комбінатівської династії. Він майстер нарізки нових горизонтів. При нормі 2,5 роки його бригада виконувала завдання за 6 місяців. За важелями екскаватора просидів 45 років. Рекордів було дуже багато, і найголовніший рекорд – це, звісно, нарізка горизонту. От це найголовніша задача, яку робила наша бригада. І ця задача повинна осуществлятися, і обов'язково вона повинна принести успіхи. Потому что не будет нарезки горизонта, не будет углубления, не будет дополнительной добычи руды. А вся руда в основном внизу, в основном на дне, в основном в воде. На комбинате Олександр Кривохижа зустрів свою надію – Надію Іванівну. Вона приїхала до Кривого Рогу працювати машиністом млинів на збагачувальній фабриці. Співала в ансамблі. С Сан Санычем мы познакомились во Дворце культуры. Я пела в ансамбле, а Сан Саныч играл на первой трубе в духовом оркестре. Смотрю, за мной наблюдает мальчик, играющий на трубе. И он мне приглянулся. И его руководитель говорит: смотри, какая девочка, тебе она, наверное, понравилась. Давай трубу я поиграю, а ты спустись потанцуй, а то ее уведут. В 62-м году здесь же, на Егоке, я познакомился с очаровательной девушкой. Вот прошло еще 2 года, и мы поженились. И вот до сих пор мы живем вместе. На пенсії Кривохижі гуляють з онуками. Надія Іванівна продовжує співати і складає вірші. Каже, колеги і дружній колектив збагачувальної фабрики їй часто сняться. Мені сняться гори концентрата, друзі, товариші мої. То розмиваю сепаратор, то гружу мельниці свої. Шумит циклон, классификатор, журчит по желобу вода, насос качает слабовато, зови механика сюда. Давали мы большие планы, грузили лучший концентрат, теперь
зовут нас ветераны, и нами славен комбинат. Донька Кривохиж Ольга Патенко теж працює на південному комбінаті економістом уже 20 років. На Югоке работала, во-первых, вся наша сім'я, і мама, і папа, і мой брат работал какое-то время, і моя свекровь, і мой муж, і я работали всі на Югоке. Поэтому Югок это как родной дом. Подібних трудових династій на комбінаті більше трьох десятків. Для підприємства ці сім'ї – найкраща і найвідданіша кузня кадрів. Немає сьогодні в Україні подібного комбінату-гіганта. Бо немає серед гірничорудних трудових колективів таких, де, як на південному комбінаті, виросли б три герої соціалістичної праці, 15 кавалерів ордену Леніна, 2000 працівників, нагороджених орденами і медалями за самовіддану працю. Південний комбінат – основоположник традицій міста і галузі. Це залізорудне серце України, яке не перестає битися. Розвіданих запасів руди вистачить ще як мінімум на 50 років. Завтра новий рассвет, пінім птиц нашу землю розбудит, ночь вступила уже. Незаметно на каждый порог тихих снов вам, друзья. Отдыхайте, рабочие люди, с днем рождения тебя, с днем рождения, любимый Югок. Тихих снов вам, друзья. Отдыхайте, рабочие.